Мене звати Юрій Свірчинський. Я голова відділу преси та інформації представництва ЄС в Україні. Я би хотів привітати всіх, хто вирішив долучитися до нашого відеомосту на відстані около 800 кілометрів та провести наступну годину за обговоренням європейського вибору України. Наша сьогоднішня зустріч є частиною кампанії «Будуємо Європу в Україні», мета якої доносити до всіх українців інформацію про міцні стосунки між ЄС та Україною, які дуже швидко розвиваються, а також говорити не лише про торговельні можливості та обміни студентами, а й про європейські цінності. Лише 10 днів відділяють нас від 1 листопада, коли угода про асоціацію передчасно вступить у силу. Напередодні цієї важливої події для України та Європи ми запросили посла Томбінські, щоб поділитися з вами поглядами на можливості та виклики, які пропонує асоціація. Та перед тим, як я передам слово пану Томбінські, давайте почуємо наших координаторів Ірину Сову та Надію Петріну. Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровськ. Я Ірина Сова, координатор інформаційного центру Європейського Союзу в місті Дніпропетровськ. Дозвольте представити наших учасників. У відеоконференції приймають участь студенти, аспіранти та викладачі факультету економіки та суспільної науки міжнародних відносин Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, представники Державної фінансової академії, представники молодіжного центру Дніпропетровщини, Дніпропетровської обласної ради, представники міської мережі Євроклубів міста Дніпродзержинськ, журналісти СМІ міста Дніпропетровськ, співробітники Молодіжного центру Європейського Союзу міста Дніпропетровськ. Перш за все, ми б хотіли окреслити коло питань, які найбільше цікавлять наших учасників. Це перспективи для України у різних сферах життя, які може надати угода про асоціацію. Які труднощі та ризики несе імплементація угоди для економіки та соціального захисту українців? Які наразі першочергові заходи повинні бути реалізовані на початковому етапі імплементації угоди? Сподіваємося, що наша дискусія допоможе найбільш детально розглянути всі аспекти угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, визначити перспективи та напрямки для України в плані помітних культури та інших галузей, які може надати угода про асоціацію, та нову інформацію щодо стану відносин між Україною та ЄС. Дякую, ми готові до дискусії. Дякую. І Сумі. Доброго дня, пане посол. Доброго дня всі учасники відеоконференції. Я координатор центру інформаційного центру ЄС, координатор польсько-українського центру і директор бібліотеки Української академії банківської справи місто Суми Надія Петрина. Перш за все, я хочу подякувати представництву Європейського Союзу за надану можливість поспілкуватися з паном послом Європейського Союзу Яном Тамбінським і задати йому такі актуальні і важливі для України питання. Це перш за все відносини Україна-ЄС після підписання угоди. На нашому заході сьогодні присутні студенти, аспіранти, викладачі Української академії банківської справи
інших вишів Сумської області, присутні координатори Євроклубів шкільних, журналісти. Я бачу представників влади, керівництва академії. І хочу сказати, що в нашому навчальному закладі є спеціальність «Міжнародна економіка», і студенти її вивчають і дуже цікавляться питаннями міжнародної економіки. І сьогодні у нас тут присутній завідувач кафедри міжнародної економіки Юрій Миколаєвич Петрушенко, який теж хоче сказати декілька слів. Ми дуже вдячні представництву Європейського Союзу, що ви надали нам таку можливість поспілкуватися з дипломатом найвищого рівня. Ми раді, що Європейський Союз розуміє необхідність спілкування з українцями сьогодні, щоб посилало нам певні сигнали. В той же час, не минаючи можливості підписання асоціації, ми сьогодні живемо в умовах все-таки війни, і хотілося б почути також від представників Європейського Союзу їх бачення того, що відбувається на Сході, які кроки Європа планує з цього приводу. Проте ми розуміємо, що сьогодні не стільки важливі питання, що Європейський Союз може зробити для нас, скільки що ми самі повинні зробити, українці, для того, щоб наблизити не тільки асоційоване членство, а для того, щоб ми стали повноправними членами Європейського Союзу. Тому мова йде, перш за все, про реформи. І тут в залі в основному зібралися освітяни, студенти, науковці. І ця сфера сьогодні в Україні майже єдина сфера, де реально відбуваються певні зміни і якісні, і структурні. Ми знаємо, що пан посол сам працював у вищій школі, тому хотілося б почути його бачення того, що відбувається. І, можливо, почути певні поради, як сьогодні от освітянам в умовах, коли ми інтегруємося до Європейського Союзу, не втратити власну самобутність і залишитись конкурентоздатними на європейському освітньому ринку. Дякую. Доброго дня. І дуже вам дякую за цю можливість поспілкування з Дніпропетровськом і з Сумами сьогодні. І припрашаю, що я не зміг приїхати до вас, бо ці відеоконференції то не так добрий спосіб, щоб говорити з вами, як безпосередній візит в Сумах чи в Дніпропетровську. Але у нас такий напружений графік зараз зустріч, візити в Брюсселю, вибори, що я не зміг під'їхати. Але потрібно також і використовувати ці можливості, які маємо, ці технічні заходи, які були зроблені, щоб це було таким інструментом активного спілкування не стільки з вами, але також і з другими центрами України. Ми за 10 днів будемо вже в режимі асоціації України і Європейського Союзу. Це відкриває нові можливості також і для того, що у нас буде таке ж і зобов'язання з боку Європейського Союзу виконувати все, щоб ця асоціація була спільним сукцесом. Щоб це не було стільки те, що ми вимагаємо від України, щоб зробити ці необхідні кроки, які потрібно зробити для того, щоб модернізувати Україну, але також, щоб ефективно в тим допомогти. І як пан професор Сум задав це запитання, я також працював вчителем на Краковській університеті. І вже з року 89-го я заложив перше об'єднання про європейську інтеграцію в Польщі, що було радянський систем в Польщі, але нам потрібно було думати, що зробити, щоб покращити можливості для Польщі. Бо вперше потрібно розуміти, що Європейський Союз, так як і друге, як і можливості, це інструмент того, як найкращим способом використовувати можливості і потенціал, які природні в країні. І Україна цей потенціал має. І сьогодні, після 23 років незалежності України,
потрібно поставити запитання, що сталося, що цей потенціал не працював так ефективним способом, щоб сьогодні Україна була країна, яка допомагає другим, а не просить допомогу від міжнародної спільноти. Бо такий потенціал, який є в Україні, він надає Україні можливості, щоб бути потужно, ефективно, конкурентно спроможну країну. І ці запитання, які пов'язані з асоціацією, це запитання, як використовувати ці досвід європейських країн, ці накупчені можливості, які були, для того, щоб цей український потенціал запрацював для українців. Ви завдали питання про те, які шанси, які загрози для України виникають з асоціації. Шанси, є багато шансів. То, що сталося в останній рік, показало, що українці, вони не зацікавлені, щоб Україна працювала по таким самим алгоритму, як вона працювала за 23 роки. Що треба щось змінити. І використати то, що можна було зробити в других країнах. Ми тут у того столу сидимо колеги з Литви, з Польщі, з Естонії. З країн, які перейшли цей шлях. І ці усі країни були в 90-му році. Всіми аналізами показані як країни, у яких є нижчий потенціал, ніж у України. Є такі аналізи, які робили міжнародні банки в 90-х років, як закінчився Совєтський Союз. І були аналізи потенціалу і можливості, щоб перейти до модерної держави. Всі говорили, що Україна, вона має найвищий потенціал і найкращі можливості, щоб бути конкурентно спроможно ефективною країною. За тих 23 років ми сьогодні бачимо, що всі другі країни, які перейшли і асоціації, і після того стали членіцями Європейського Союзу, вони набагато краще використали свій потенціал і цей шанс, який історія їм дала. І потрібно вивчити цей досвід, потрібно вивчити цю науку від тих країн і йти тим шляхом. Молоде покоління, це покоління, яке сьогодні вже для яких незалежна, суверенна Україна, це вже об'єктивний фактор. Для них потрібно створити ці можливості, щоб вони не шукали свого майбутнього на еміграції, але щоб вони залишились в Україні і працювали для України. І для того це використання технічних можливостей українців, цього потенціалу вивчення фантастичне. Я був дуже зацікавлений соціологічними інформаціями, опитуваннями, які говорили про це, що на 30% студентів з середніх шкіл вони зацікавлені, щоб вибрати як свої студія технічне вивчення. Це великий потенціал України. В Європейському Союзі тільки 7% тих, які в школах вивчаються, вони вибирають технічні факультети. Цей потенціал, щоб зробити ці вартість матеріальну, яка сьогодні, який той потенціал, який є, залишився в Україні, це сьогодні потенціал, який треба використати для України, щоб економіку України поставити на нові шляхи. Друге, це такий ж і потенціал усіх, які зацікавлені в нових технологіях. Ми всі бачимо, які фантастичні успіхи відносять українці, які працюють в міжнародних компаніях.
Для чого вони не працюють в українських компаніях, які продають свої продукти на міжнародному ринку, оскільки вони допомагають міжнародним компаніям, щоб вони ці додану вартість скасовували і використали завдяки тому, що українці для них працюють. Є також і потенціал України, і це говорить і про Дніпропетровськ, і про Суми. Це сектор аграрний. Ми бачили, що сталося з торгівлею України і Європейського Союзу за час, за період, в яких Європейський Союз відкрив безмитний режим з Україною з кінця квітня. За півроку експорт український до Європейського Союзу зріс на 24%. І вперше це були елементи аграрної продукції. Це потенціал, який може запрацьовувати для України. Але цей потенціал треба також і бачити в контексту нових технологій. Сьогодні аграрний сектор на світу – це сектор, який дуже зацікавлений новими технологіями і тим, як використати цей базовий продукт, який приносить земля і який сплодив, іде до того, щоб добавити як найкращу вартість до того. І потрібно в Україні поставити модерну інфраструктуру для аграрного комплексу, щоб також і Україна могла заробляти грошей на тим, що вона добаві нову вартість до тих базових продуктів, які дає українська земля. А це потенціал фантастичний і тих аграрних продуктів, їжі в цьому світу, це буде завжди потрібно, і Україна може бути дуже спеціалізованою країною. Я це говорю для того, щоб показати, що можна на все бачити з перспективи шанс, але також і можна бачити то все з перспективи ризиків. Ризики є. Ризики вперше – це війна на Сходу, це агресія проти України. Це сьогодні то, що увага українців відвлікана від модернізації країни до захисту країни і до війни, що молоді люди йдуть на фронт і гинуть за Україну. І це страшні події, в яких ви також і розумієте, як світ стоїть на стороні України. І Європейський Союз таки ще намагається все зробити, щоб зупинити цю ситуацію і перейти до політичного, мирного процесу реформування України. Санкції проти Росії і політичний діалог спрямований на те, щоб виконати усі можливості, як зупинити цю війну і агресію проти України, і як переставити ці можливості на те, щоб українцям була надана можливість, щоб вони самі свою країну побудували. Але також і загрози в тим, що потрібно багато реформувати. Реформи – це постійний процес адаптації суспільства до тих змін, які потрібні для і покращення правого поля для українців, як і поля для економічної діяльності в Україні. Нормальний громадянин, прорізний громадянин, він не стільки думає про те, щоб йому була надана стабілізація. Реформи – це постійна зміна. І потрібно надати тим усім змінам рам, які покажуть перспективу, для чого ці зміни потрібні. І це треба
ясно сказати, це потрібно для України, щоб покращити суверенність України, щоб покращити ваші можливості, щоб бути партнером мирового порядку, а не, не зараз, як це сталося, щоб Україна була об'єктом, щоб об Україні говорили на всіх форах, але Україна сама не може свої інтереси захистити ефективно. І я сподіваюся, впевнений, наскільки я бачу рушучість молодого покоління українців, що і ті вибори, які зараз будуть, і ті, які прийдуть після того, бо демократія – це постійні вибори, це постійне обговорення нових позицій, що вони нададуть вам цю можливість, щоб ви були суб'єктом цих політичних процесів і створили для себе нові перспективи. Це не прийде за рік, це не прийде за два роки. Це можливо, що ми будемо бачити реальні зміни за 3-5 років. Але наскільки ми не почнемо ці процеси робити, наскільки ми не почнемо рухатися в тим напрямку, який сьогодні визначений, проєвропейський напрямок України, так цих результатів не будемо взагалі бачити. Так потрібно зараз об'єднати все зусилля, щоб ті необхідні реформи не перейти, щоб надати можливість використати потенціал України. Це мої перші коментарі, перше до вас таке меседжі. Я, можливо, не відповів на усе запитання ваші конкретні, бо ризик багато, але нам потрібно з впевненості бачити в майбутнє. Так, потрібно краще говорити і знайти, яке шанси, а не яке ризики. Бо ризик, українці, ви самі знаєте, яке для вас найбільше ризика. Яких ризик не потрібно зараз їм відкрити шанси, тільки відкрити шанси для нових позитивних змін в Україні. Дуже дякую. Можна питання задавати? Так, так. Так, так, звичайно. Дуже дякую за ці запитання, бо воно також і відгукує багато коментарів на адресу Асоціації з Європейським Союзом. Ми намагаємося все зробити, щоб це не було декларативним документом, бо асоціація – це не йде стільки про те, щоб підписати якісь документи, але щоб піти шляхом реформ. Я мам перед собою перелік реформ і події, яке записане в плану імплементації асоціації між Україною і Європейським Союзом. Цей план розроблений на близько 500 різних позицій, яке говорить про зміни так в юридичній сфері, як і в сфері діяльності українських адміністрацій урядів. І зараз вперше вже зміни були зроблені, бо це не так, що ми починаємо з нулі. Ці процеси вже вони йшли за останні роки і багато вже було зроблено. Не все було після того імплементовано. На рівні легіслативних актів ми маємо вже багато підготовано. Проблема лежить в тим, щоб це було запрацьовано до реальності урядів. В
Перше – це покращення праці судової системи і захисту прав громадян, бо цей захист прав – це такий ж елементарний фактор для демократичної країни, в якій може розвіятися і бізнес, і громадянська думка, і громадянське суспільство. Без покращення того не буде нормальної демократії. І для того усі заходи з реформування правової системи, юридичних структур – це перша необхідність. Друга – це покращення праці адміністрації. Як це зробити, щоб адміністрація розуміла, що вона не виконує якісь управління, вона не управляє, вона служить громадянам. Це філософічна зміна підходу до того. Це послуга для громадян, а не якісь виконання абстрактних компетенцій урядових. До того потрібно, щоб ці адміністрація, щоб зменшити можливості корупції в адміністрації, убирати різне положення, які нададуть адміністрації, не потрібні сьогодні для відкритого суспільства, для відкритої економіки, управління, і щоб можна було знизити ці загрозу корупції. І третє, що зараз ми намагаємося зробити, це надати можливості для бізнесу, щоб як стільки політична ситуація на це буде дозволяти, щоб прийшли в Україну інвестиції. Сьогодні Україна вона використовує багато публічних грошей європейських країн, Міжнародного валютного фонду, але це не інвестиційні гроші. Потрібно в Україну зараз завести інвестиційні гроші, щоб бізнес міг запрацювати. Дуже складна ситуація, ви самі дуже добре розумієте, яка ситуація в Україні і що треба зробити, щоб перейти цей період перший і поставити фундаменти для того, щоб можна було розвіяти краще бізнес в Україні. І все потрібно зробити, все зусилля об'єднати, щоб ця асоціація не зостала декларативним документом, щоб вона була запрацьована. І я звертаюся завжди до тих асоціацій і об'єднань громадянських. Вам потрібно бути тими спостерігачами того, як політичні діячі України, як вони виконують цей план. У нас сам текст угоди про асоціацію, він відкритий. Можна це побачити. Плани події, що уряд зобов'язаний зробити своїми рішеннями. Це відкрито, це на веб-сайтах урядових. Вам потрібно про це спостерігати і не допустити до того, щоб цей потенціал, ці детермінації українців була втрачена. Так, зараз йдемо до Сум. Так, у нас є питання, будь ласка. Ми взагалі дуже вдячні вам за ваші відповіді, за те, що ви приділяєте увагу нам і відповідаєте на наші запитання. Я представляю студентів нашої академії і спеціальність міжнародна економіка. П'ятий курс, мене звати Наталія Протвень. Є на даний момент дуже багато запитань, але я знаю лише одне. Ви сьогодні досить багато казали про той потенціал, який у нас є, і дійсно ми говоримо про потенціал вже на протязі багатьох років, протягом взагалі 23 років нашої незалежності. І ми знаємо, що варто робити, що які реформи необхідно
провести. Проте, чи є ті невідкладні дії, які має зробити наша держава вже сьогодні, в тих складних умовах, які, на жаль, склалися на даний момент? Яка ваша думка з цього приводу? Можливо, нам варто провести якусь шокову терапію, як це було зроблено колись в Польщі? Тобто, що може бути зроблено вже сьогодні? Дякую. Дякую за це запитання, бо ми завжди говоримо, яку ціну Україна сьогодні платить за відсутність рішень за 23 роки. І я не буду говорити про шокову терапію, бо такої шокової терапії, яку зараз Україна переходить, то я не бажаю нікому, бо ця шокова терапія сьогодні вже її потрібно закінчити для українців, бо це може знищити Україну. І ми також і вивчимо лекції з досвіду Польщі і інших країн, щоб перейти цей період не вже таким шоковим шляхом, але еволюційним більш шляхом. Асоціація, вона запланована на 10 років, щоб перейти перелік реформ. Уряд говорив більш амбіціозні плани, щоб до 2020 року, це зараз за 5 років вже, бути в таким положенні, щоб Україна могла звертатись до Європейського Союзу, щоб стати кандидатом на членство в Європейському Союзі. Це амбіціозний план, але це треба робити. Що перше потрібно робити? Нема такої відповіді, що перше. Перше, я вже сказав, юридична система впевненість в то, що права одинокі, такі ж самі для усіх, і таким самим способом усі громадяни України підігають цим правам. Бо без того, без того не буде демократичної України. І судова система, захист прав – це вперше. Бо це вам усім надав впевненість, що ви можете інвестувати до свого майбутнього в Україні. З заходів, які необхідні, це імплементація закону і заходів з антикорупційних заходів, бо це такий ж і елемент того, щоб усі інвестори, всі партнери України не брали впевненості, що можливо в Україні працювати безкорупційно. Закони вони були не прийняті, на жаль, досить пізно можна це було зробити швидше, але це вже є, і потрібно зараз бачити, щоб це було зроблено, то, що там написано, і щоб ці закони задіяли. І з антикорупційними заходи йде ще третій принцип, який дуже потрібний. Це прозірність в тим, як буде діяти уряд і адміністрація українська. Прозірність в сфері управління державним бюджетом, щоб були відкриті ці, може, за що йдуть ваші гроші. Це перше право громадянина, щоб він знав, скільки він платить грошей, які свої податки, і що після того сталося з тими грошми, які він заплатив до державного бюджету. Яким способом це використано? Це третій принцип. Як це ми вже такі загальні принципи поставимо, це все буде краще. Дякуємо. Зараз Дніпропетровськ. Можливості шукають українських студентів після вступу до Євросоюзу.
В рамках нового бюджету і в рамках асоціації відкрити нові можливості для України в функції програми Erasmus+. Це програма, у якій зараз є новий бюджет, він передбачає не стільки для студентів можливості використання цих програм, це більш ніж 4 тисячі стипендій для українців, але ще там йде програма для тих, які не стільки студенти, але які вивчають професії, це European Vocation Program. І там передбачено 7 тисяч стипендій для молодих українців в європейських країнах. Друга можливості – це такі ж і можливості e-learning, як використовувати усі сьогодні можливості, які нам IT-технології нададуть, щоб українські вивчальні центри українських студентів також підтягувати до спільних обговорень, щоб вам не потрібно було їздити до других країн, але щоб ви були такі ж учасниками тих, щоб ви брали участь в тих заходах, які в університетах в других країнах. Багато українських університетів у них є, вже договіри про співробітництво з університетами з різних європейських країн. Це треба також використати. Як використати ці можливості e-learning, електронічного вивчення, щоб була можливість їздити. І ми ще думаємо про третій елемент цієї структури. Це відкриття можливостей для професорів з європейських країн, щоб вони могли їздити до України, надати їм таку ж фінансову підтримку, щоб не потрібно було їздити тисячам студентів, щоб послухати лекцію якихось професорів, але щоб один професор міг поїхати і зробити лекцію для тисячі студентів в той і другої університеті в Україні. На десь кілька університетів в Україні у них є кафедри Jean Monnet, в яких є і такі специфічні європейські компоненти. Нам, на жаль, потрібно було закрити таку кафедру в Донецьку, але вони приїхали зараз в Ужгород, так що будемо там континуувати ці вивчення в рамках європейського програму Jean Monnet. Але це можливості відкриття таких кафедр в інших університетах, в Миколаєві така кафедра функціонує, діє. Так. Потрібно ці можливості такі ж і для професорів, і вчителів не відкрити. Тому що колеги говорять про програму «Горизонт 2020», де є програма для молодих науковців. Young Researchers Programs. До молодих науковців з українських університетів, які також можуть надавати свої проєкти на фінансову підтримку з європейського бюджету. Сумі? Є питання? Будь ласка. Добрий день, пане посол, добрий день, Дніпропетровськ. І в мене до вас таке прикладне питання. Пане посол, скажіть, будь ласка, як вважаєте, як швидко може бути введений безвізовий режим між Польщею та Україною? Просто я люблю подорожувати, думав з'їздити до вас. Це не йде за режим між Україною і Польщею, це йде зараз за режим між Україною і Європейським Союзом.
Україна дуже пізно зробила те, що було необхідно для того, щоб перейти цей період правових і легіслативних рішень в Верховної Ради. Зараз ми перейшли в рамках того, що ми називаємо Visa Liberalization Action Plan, план подій з лібералізації візової, до другої етапи. Друга етапа – це потрібно побачити, наскільки ці інституції, ці адміністративні рішення, вони зараз працюють в Україні, щоб ці легіслативні акти були вже введені в практику. І вперше наші оцінки дуже позитивні. Так, ми думали, що це буде можливо до кінця 2014 року. Я сьогодні не буду так оптимістичний, але у мене вже впевненість, що літо 2015 року ці можливості вже будуть надані. Так, потрібно зараз перейти дуже добре ваш курс, щоб на червень в 15-му році вже можна було їздити. Дякуємо за відповідь, пане посол. Так, зараз ми їдемо до Дніпропетровська, так? Приклади боротьби з корупцією. Перше – це убрати управління від адміністрації, щоб не було джерел для корупції. Це перше. Друге – це відслідкувати ці всі загади, які показують корупцію. І сьогодні є вже законодавча база в Україні для того, щоб це зробити, але вона не діює. Практично вона не дає результат такий, який потрібний для України. Вже багато було, що сказано про те, як корупція і в українських вузах працювала, якими схеми була можливості купувати дипломи, купувати оцінки. Це потрібно також і зачинати від себе. Країнах, про які я знам з середньої Європи, це були громадянські ініціативи, які зачинались від лозунгу «Я хабарів не даю». І щоб об'єднати все, бо потрібно до того дві сторони. Це трансакція двох сторон. І корупція – це не якийсь елемент, який історично стільки в Україні. Про це усі країни знають, про корупцію, як з ній битися. Це багато вже досвіду. Але зачинати потрібно від себе. Не беру, не даю і зачинаємо от «я хабарів не даю», «я хабарів не беру». І писати, робити таке стікери, наклейки, і потрібно, щоб це було спільне завдання суспільства українського, щоб з тим активно воювати. Але щоб це було покарано, до того потрібні суди, до того потрібна реформа судової системи. І для того я говорив з перших моїх слів про необхідність реформи і змін судової системи. Я працюю в Україні вже 2 роки, спілкувався з багатими людьми. І
не знам ще людини, яка би мені сказала, що судова система не корумпована в Україні. Так це спільна думка українців, як потрібно покращити судову систему, щоб вона давала захист вашим правам, наскільки ви будете знати про те, що є така ситуація, що є корупційні схеми, щоб після того можна це було ефективно відслідкувати. І ми починаємо з Європейського Союзу з тим, що програми фінансової підтримки для українського уряду, вони пов'язані з умовами. В тих умовах є прозорість. І ми ці всі умови, які сьогодні записані в договірах між Європейським Союзом і українським урядом, ми це відкриваємо для громадянських організацій, щоб вони також відслідкували за те, наскільки було зроблено то, яке були прийняті українським урядом обов'язки. А це прозорість того, як використати європейські гроші для українського бюджету. Це таки ж і боротьба з корупцією, щоб там не було корупційних схем. Але це ми цього не можемо зробити ззовні. Це потрібно, щоб ці проєкти, ці заходи, як елімінувати корупцію з України, щоб це було суспільське завдання українців. Ідемо до Сум. Так, у нас є питання. Будь ласка, хто хоче задати питання? Доброго дня, пане посол. Мене звати Коріння П'яна, аспірантка першого курсу кафедри міжнародної економіки. Я б хотіла задати вам таке запитання. Ви говорили, що агропромисловий комплекс на сьогодні є одним з найбільш перспективних напрямків в рамках Євросоюзу. Проте, як ви вважаєте, які ще галузі є також перспективними для Євросоюзу з погляду виробництва товарів та послуг? І які реальні терміни запровадження в даних галузях європейських стандартів? Дякую. Це таке запитання, на яке нема єднозначної відповіді. Ми також і в наших країнах, в Естонії, в Літві, в Польщі, ми не знали, які продукти з наших країн будуть успішними на європейських і міжнародних ринках перед 20-ми роками. А сьогодні що ми бачимо? Що естонський продукт, продукт естонських інженерів Skype, це один з найбільш успішних продуктів, які на світових ринках з комунікації. Skype, це зараз ми усі використовуємо ці можливості. Це було придумано в Естонії з шведськими грошми, але це думка естонських колег. Хто думав про те, що одним із найбільш успішних аеролінії в Європі буде мадярська візер лінія, що поліція в Голландії буде їздити на чеських машинах, що польські трамваї будуть їздити в німецьких містах. Це перед 20-ми роками ніхто з нас про це не думав. До того я говорю, ми не можемо сьогодні назначити, яка буде українська Nokia, або який буде український такий флаговий продукт. Відкриті можливості, це ви самі знайдете, які продукти буде найкращі з українського ринку і найбільш успішними на європейських ринках. Ми зараз працюємо над тим, щоб зробити все необхідне для того, щоб надати можливості сертифікування українських продуктів.
в Європейському Союзі і на ринках міжнародних, і це треба також і думати, що успішність на європейських ринках відкриває можливості на світових ринках, бо це не стільки йде про те, що цей продукт може вийти на ринок європейський, але також тим способом, що Європейський Союз має зараз безтарифні режими і з Туреччиною, і з Кореєю, Південною Кореєю. Зараз працюємо над тим, щоб відкрити такі ж самі можливості зі Сполученими Штатами, з Японією. Це відкриває можливості вийти на пів світового ринку, на ринок, який відповідає за 50% валового світового продукту. Яке це будуть продукти з України? Я не знаю, можливо, це будуть літаки, можливо, це буде якісь IT-продукти, можливо, це буде фантастичні комп'ютерові гри українських дизайнерів. Я не мам такі відповіді. Я тільки розумію, що потрібно зробити ці базові рішення, щоб надати можливість увольнити цей потенціал, щоб ви самі придумали, які продукти з України прийдуть на світ. Що буде потрібно і необхідно за 20 років і за 10 років на світових ринках, сьогодні неможливо. Це все так динамічно зміняється. Які там речі прийдуть, які конкуренти там будуть, я не знаю. Важливо надати можливості, надати ці рамки для того потенціалу. Ще одне запитання. Дякуємо вам за відповідь. Це не мам таких відповідей на те, яке були найбільш успішні реформи в різних країнах. Найкраще знам про польський модел, але там також було багато помилок. Так не можу сказати, яке найкраще зараз зразки тих реформ. Потрібно розуміти, що вивчення, едукація – це один із таких важливих елементів економії, що в освіті також і потрібно думати економічними категоріями. Як цей потенціал, який суспільство інвестує в едукацію, щоб він після того працював для цього суспільства. Ринок едукації потрібно, щоб він відслідкував за ринком праці. Яке спеціалізації потрібне, щоб думати о тим, які можливості потрібно надати молодим людям за 3-4-5 років. Бо як вони йдуть на високу школу, так вони будуть використовувати ці знання аж за 4-5 років. І треба думати, передбачити, які тренди в світовій економіці, які тренди на різних ринках і як найкращим способом підготувати студенти до того, щоб вони професійно після того використали ці знання. І то, що сьогодні потрібно зробити, то не йти стільки в таке дуже популістичну думку, що
Кожному потрібне диплом, потрібна знаність, як свою професію виконувати. То, що сьогодні потрібно на європейських ринках, це не стільки людей з дипломами, це також людей, у яких є професійна знаність, як виконувати просто не академічні чинності. Тих людей сьогодні дуже потрібно в на європейських ринках. І це також і потрібно розуміти для України, що це також і потенціал. Як ці знаність. Ви самі дуже добре розумієте, що кожен у вас зна зробити усе, бо це необхідно. Ці знаність, як машину направити і як побудувати дом. Це знаності, яких вже нема в багатих більше таких структуризованих суспільствах. Це потрібно також і залишити. Це можливо, бо це і є потенціал України. Але на ваше запитання не мам однозначної відповіді, яким способом найкраще реформувати сектор едукації. Потрібно вивчити зразки з різних країн і як знайти найкращий коефіцієнт між тим, які видатки з державного бюджету на едукацію йдуть і які після того результати не приводить. Важливе то, щоб ці видатки, які сьогодні йдуть на Україну, на українську едукацію, щоб вони працювали для України. Бо Україна дуже втрачає тим, що людей, у яких є освіта, вони від'їжджають з України і працюють на благо інших країн. Потрібно, щоб ви працювали і ваших колег за Україну. Дуже дякую. У нас ще є питання. Є можливість задати? Є можливість, це буде в останнє питання, бо у мене другі вже терміни. Так, добре. Будь ласка. Доброго дня. Коні Руслан, спеціальна міжнародна економіка. От сьогодні економіка України перебуває, напевно, в найгіршому своєму становищі за всю історію України. І великі надії покладаються саме на агропромисловий комплекс. І ви, зокрема, відзначили, що агропромисловий комплекс України має великий потенціал. От як Європейський Союз може допомогти нам повноцінно реалізувати цей потенціал? Це перше запитання. І друге, вони пов'язані. Як вплине спільна сільськогосподарська політика, яка діє на території Європейського Союзу, на майбутнє агропромислового комплексу України? Перша допомога – це відкриття європейського ринку, щоб українські продукти знайшли нові ринки. І ці європейські ринки ми вже відкрили для eggs and poultry. Частично для українських ринків, що були сертифікації для ринку птиць і яєць. Птиць і яєць за ці м'ясо. Це було вже зроблено і є багато українських експортерів, які експортують. Що це значить? Що вони сьогодні працюють без митним режимом, що вони на 8% менш інвестують в те, щоб їх продукти прийшли на європейський ринок. Це їм надає нові можливості знайти свою нішу, своє місце на європейських ринках і закумулювати капітал. Оцей капітал йде в модернізацію. Зараз говоримо про місію з питання
других зернових і молочних продуктів з України, щоб вони вийшли на європейський ринок. Для чого ці місії і ці обговорення фітосанітарних стандартів необхідні? На європейських ринках діє принцип, що це ринок споживача, а не продуцента. І ці споживачі на європейських ринках, у них нема проблему, що у них є брак продуктів на ринках, є прибуток продуктів. І щоб вийти на цей ринок, це потрібно, щоб продукт він відповідав нормам і щоб у нього була добра ціна. Для того, ми можемо допомогти в тим, і це фінансова допомога Європейського Союзу з програму «Технічні бар'єри для торгівлі», щоб ці технічні бар'єри убирати, допомогти в сертифікації, допомогти в тим, щоб були поставлені лабораторії, щоб були усі процедури допроваджені до такої системи, яка відповідає нормам, і щоб була впевненість європейських консументів, європейських споживачів. І як це буде зроблено, так це відкриває можливості для продажі українських продуктів на європейських ринках. І ми не будемо йти тим, що будемо реструктуризувати цей сектор. Це йде для того, щоб покращити можливості для тих продуцентів, для інвесторів, щоб вони зрозуміли, це фантастичний ринок, це не стільки ринок європейський, але це ринок 40 мільйонів споживачів в Україні. І можна інвестувати в цей ринок і на нім працювати. Друге, що потрібно і необхідно зробити для того, щоб ці можливості були більше ще покращені для України, в тим агропромисловим комплексу, це допомогти в усіх інфраструктурних проєктах. Бо це не стільки проблема, щоб випродукувати, але як це довести до споживача. Ви їздите по Україні, я таки ж їздив по Україні. Інфраструктура українська, вона необхідна для того, щоб ці продукти можна було довести до споживача. Як я бачив великі інвестиції в Сумської області в сховище на зерна. Це найбільш потужне в Європі, які були зроблені ці сілоси на зерна. Але як це довести до Одеси, щоб це можна було експортувати? Це ж проблема. А друге, що зробити, щоб не було потрібно експортувати зерна, але щоб це зерна переробляти, щоб це зерна вийшло з України з доданої вартості. Як надати ці можливості, щоб інвестори прийшли? До того ці фундаментальні структурні зміни, як покращити можливості для інвесторів, це також і відноситься до агропромислового комплексу. То ці інвестори прийдуть. Я сьогодні говорив з шефом потужної міжнародної фірми Unilever, яка також в тим секторі працює. Вони всі думають, як прийти до України зараз, як інвестувати і використати ці можливості. Але без діючої судової системи, без правної бази, вони не прийдуть до України. Дякуємо за ваші цікаві питання та коментарі. Дякуємо координаторам і відеоконференції. Ми будемо раді новим можливостям співпраці. Будемо раді бачити вас у Києві. Ну, ми будемо раді вас бачити в Києві, а у мене також і впевненість, що мені буде можливо також і приїхати і до Сум, і до Дніпропетровська, як стільки час дозволяє. І
Я би вас також і рад запросив до того, щоб з нами активно контактуватися. Можна і нам посилати запитання, ваші думки, ваші якісь підсказки, що зробити, як краще працювати, як краще допомогти в тим, щоб цей потенціал, ці детермінації людей за останній рік показана, щоб вона не була втрачена. Я вам дуже дякую.